Анатолій Бут за кермом вже більше 30 років. Він – один із тих водіїв, кому сьогодні пощастило сісти за кермо нового шкільного автобуса. Каже, новий транспорт просторий та зручний. Порівнювати є з чим, адже десятиліттями їздив за кермом старого автобусу. Звісно, раді. Новий автобус, теплий, прекрасний. Все добре тут у ньому. Усе подобається. І музика, і отоплення. Все прекрасно, поки що. Ключі від автобусів сьогодні отримали 6 територіальних громад. Оновлення автомобільного парку стало можливим завдяки фінансуванню з обласного і місцевих бюджетів. Усього на закупівлю автобусів для 6 районів області витратили більше 10 мільйонів гривень. Сьогодні дійсно радісна подія у житті Васильівського району, у житті села Мала Білозерка, у житті першої школи, першої сільської школи села Мала Білозерка. Нарешті вони отримали свій особистий автобус. Замість того, який пропрацював у той школі вже більш 15 років, хочу подякувати депутатам всіх рівнів, хочу подякувати підприємцям, керівникам підприємств, платників податків, завдяки яким сформовані бюджети, завдяки яким ми змогли нарешті отримати цей автобус. За останні 3 роки автобусний шкільний парк області значно оновився. Всього придбали 53 одиниці такого автотранспорту. На сьогоднішній день при тій оптимізації учбових закладів держава повинна дбати за доставку дітей і за їхню безпеку. Теж ті транспортні засоби, які існували на територіях, ми бачили, в якому вони стані, ще купляли за царя гроха. Я думаю, що вже 53 автобуса по області, якщо таких їздить, ми їх бачимо. Бачимо і якість, і безпеку. Тому я думаю, що ця програма буде продовжуватись, і ми її в 2019 році так само спрацюємо з депутатським корпусом. Ірина Дєдушева, Андрій Позняков, ТВ5.